Повернулася з перемогою. Президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк привітав дзюдоїстку Єлизавету Литвиненко з бронзою. Її 18-річна спортсменка здобула на чемпіонаті світу із дзюдо. Скільки готувалася та про перші відчуття після перемоги – дивіться далі. Вона закохалася в цей вид спорту, коли була ще дитиною. 6 років тому Лізу на дзюдо привів тато. Декілька тренувань цей вид спорту підкорив серце маленької Лізи. Мені сподобалось і почала тренуватися. Спочатку не все вдавалося, але після перших змагань я зрозуміла, що дзюдо стане справою мого життя. А далі сотні тренувань, години щодня у спортзалі та десятки змагань. Наполегливість та бойовий дух відрізняли Лізу від інших. Тож тренер моментально розгледів у дівчинці спортивний потенціал. Десятки медалей, перемоги у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Однак і цього замало. Одна з мрій дівчинки була підкорити ще вищі вершини. І ось Ліза вже стоїть на п'єдесталі чемпіонату світу із дзюдо 2022. А на шиї виблискує довгоочікувана нагорода. Це не передати словами, але гордість за себе, що я змогла. Я кожного дня, кожної там ночі перед сном думала, що я хочу приїхати тільки з медаллю і ніяк іначе. І так в мене гарне жеребкування було, і все вдалося. Однак перемога ніколи не дається легко. До змагань Ліза готувалася декілька місяців. Щоденно відточувала прийоми на тренуваннях та морально налаштовувалася на поєдинок. У сутичці за бронзу навіть перемогла олімпійську чемпіонку. Тренировки проходили 3 рази в день, можна сказати так. Получається, утром у нас в 7 часов був підйом. У нас була або зарядка, або прогулка, або розтяжка. І у нас в 10 тренировка була, і відпочинок, і потім в 5 часов. Емоції були дуже великі, такі, коли особливо Ліза боролася, переживав, не нервничав, все. Як-то був уверен, що вона в цей момент, цей день вона може принести медалі. На чемпіонаті світу юна дзюдоїстка до бронзи виграла 4 сутички. Програла при цьому лише одну. Президент Федерації дзюдо України каже, такі результати не тільки приємна подія, а й грандіозний результат як для Дніпропетровщини, так і для країни. Вона завоювала бронзу, виконала норматив заслуженого майстра спорту України. Для нас це дуже резонансне событие і дуже великий результат. Це дуже велике значення. Це значить, ми дуже сильний самоотвержений народ. І в складні хвилини і часи консолідуємося повністю і йдемо вперед. У нас дуже великі результати не тільки по взрослим спортсменам, по кадетам, по юношам. Тільки-но оговталась від бронзової перемоги, як уже будує нові спортивні плани. Відтак, на початку грудня Ліза їде на світовий чемпіонат Гранд Слем. Далі – Мастерс у Тель-Авіві, де зустрінеться з кращими спортсменами світового рейтингу. Усі ми сподіваємося, що вже зовсім скоро дзюдоїстка Ліза Литвиненко хизуватиметься перемогою на Олімпійських іграх. Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Open News, телеканал відкритий.